вчинок не по-джентльменськи. Працівники привокзального ринку запевняють, що на початку вересня їх жорстоко побили правоохоронці. Відтак нагадати про свої права жінки прийшли під стіни обласного управління міліції. Чому бив жінок? Чому, вирвавши кульчик у жінки, заховав собі в кишеню? Де взяла місце міліція. І от і все почалося. І ніхто нічого його не казав. А жінок робили, що хотіли. І все. Вся рука. Отут поцарапана. То наша міліція так працює. Аби з'ясувати, чого хочуть мітингарі, міліціянти таки вийшли до людей. Втім, аби лише зібрати ініціативну групу і продовжити перемовини вже всередині будівлі управління. Я готовий вислухати з приводу чого пікет сьогодні. Пропоную ініціативній групі пройти в зал засідань і обговорити питання спору. Допоки всередині тривали переговори, назовні працівники ринку впізнали правоохоронця, який був присутнім при побитті жінок. Викликав! Хто вас викликав? Який виклик був? Не на камеру правоохоронці заперечують усі звинувачення. Підставне звинувачення. Я приїхав після того, як відбувся весь інцидент. Після того вже? Так. Жінки вирішили відступити і не чинити необдуманих дій, принаймні допоки представники адміністрації ринку ведуть переговори. Результати перемовин такі. По цій справі буде проведене службове розслідування. Тобто в четвер, через від сьогодні за тиждень, будуть результати перевірки. Жінки не вірять в обіцянки правоохоронців, тож запевняють, пікетуватимуть обласне управління міліції і надалі. Костянтин Мельников, Віталій Дмитарко, тема дня на Львів ТБ. Уже понад тиждень Червоноградська центральна збагачувальна фабрика не працює. Люди вимагають виплатити їм зарплати. На вугільному підприємстві майже 1000 працівників. Ще з 2012-го вони отримували зарплату з затримками та й то частинами по 10-15%. За цей час виживали як могли. У середньому 1800-2000 гривень. І якщо нам зараз, так як Андрій Юрійович пообіцяв, видадуть 20% квітня, то що вони винні, і пару процентів, нехай 20% травня, ну чи можливо на такі гроші існувати? Директор пояснює, виплачувати зарплату нема з чого, мовляв, підприємство збиткове, а те вугілля, яке таки обробили, немає куди збувати. До того ж, ще й замовники боргують. Стримуючим фактором ці два роки був збут вугілля на електростанції. «Львіввугілля» пояснює, що якщо їм надійдуть кошти з Києва для фабрики, вони їх тут же віддадуть нам. 30% фабрики належить державі, левова частка у приватній власності. Втім, ні працівники, ні сам директор не знають, на кого працюють. Це хочуть з'ясувати першочергово. Щоб нам, як говорять, все-таки офіційно сказали, хто наш господар, щоб ми мали до кого ставити претензії. У мене з власниками в останній період зв'язку нема. Тому що по всіх телефонах, через те, що колись можна було дзвонитись в Луганськ, а зараз не можу дзвонитися. Вивчити економічну ситуацію взялися депутати обласної ради. Для цього створили робочу групу. Її мета – фабрику врятувати. Буде ініційовано і робочою групою вівторок на сесії обласної ради питання підняття на сесії обговорення і звернення до президента, до прем'єра, до міністра щодо вирішення питання по заборгованості. Працівники ж поки страйкують. Кажуть, не збагачуватимуть вугілля, допоки не отримують зарплатню. Хоча б за квітень-травень. Тетяна Дієк, Василь Скопик. Тема дня. Поки для всієї країни війна – це трагедія, для деяких підприємців це лише додатковий спосіб, щоб підзаробити. Ось, наприклад, цей білборд пропонує нам придбати двері, які захистять нас від сепаратизму. Ну, ви знаєте, ну я розумію, що актуально, але не знаю. Напевно, трошки по-іншому треба рекламувати двері. Треба великими буквами писати, що ні один сепаратист не прийде. Тому що Україна, вона завжди переможе. Не знаю, як можна змістити одне з другим. Без поняття, хто такі пише реклами. Такою була реакція львів'ян на білборд. Натомість психолог Христина каже, власники магазину хотіли пожартувати. Проте трохи перестарались. Учасників АТО, може вони це побачать, може не побачать. Це буде зовсім по-іншому, та, ніж ті люди, які просто ходять по вулицях. Може для тих хлопців, що там були, це така сміх крізь сльози. Хто настільки креативний, ми намагалися запитати у власників магазину. Продавці пообіцяли. Навіть якщо не захочуть давати інтерв'ю, зазвоніть і скажуть. Скажіть, будь ласка, ну хоча б якісь рамки.
Ну, зазвонять десь через годину-півтора. Дзвінка таки дочекались, та говорити на камеру власник не захотів. Проте цей випадок реклами не поодинокий. Хтось спекулює на війні, а хтось на нестабільності гривні. Чи вірити запевнянням з вітрини – справа індивідуальна. Марічка Алексевич, Олексій Музика, «Тема дня», Львів ТБ. «За нашу і вашу свободу», – так скандували львів'яни під консульством Республіки Чехія. Громадські активісти принесли з собою плакати, щоб нагадати, російські війська вже були в Празі, і якщо їх не зупинити, історія може повторитись в Україні. Чеський консул прийняв від активістів їхнє звернення і пообіцяв передати своєму уряду. «Ми підготували від представництва громадських активістів Львова, і в цих вимогах вказується те, щоб чеська влада, вона підтримала введення жорсткіших санкцій проти Російської Федерації. Волонтерам стане простіше допомагати військовим. Відсьогодні запрацював сайт «Волонтер АТО». Саме тут можна знайти всю потрібну інформацію і контактувати без посередників. Перевагою є те, що при реєстрації потрібно вказати паспортні дані, а це зменшить можливості загубити допомогу. Командир взводу роти може написати, що нам це потрібно, ми готові зустріти, а людина, яка хоче передати, готова це доставити. У Львові малярія. Нею заразився 21-річний мешканець Нігерії. Хлопець звернувся у приймальну Львівської інфекційної лікарні з підвищеною температурою та головним болем. Наразі він пройшов всі обстеження та лікується. Мазку його крові було виявлено наявність малярійного плазмодія, тобто, власне, малярія, тропічна малярія, той, який викликає тропічну малярію, яка циркулює в Нігерії. Його життю на сьогоднішній день нічого не загрожує. Яскрава та неординарна, епатажна та екстравагантна. Саме такою є львівська краля Лариса Кіт. А ще ця пані створює унікальні капелюшки. У Львові народилася справжня я львів'яночка, і Львів найкраще місто у світі, це вам точно кажу я, бо живе у цьому місті пані Ляля, тобто я. Скромності цій жінці не позичати. Пані Лариса вважає, що є справжнім символом Львова. Втім, мешканці міста такий образ приймають неоднозначно. Пані Ляля – це з тих людей, яких я для себе визначила як міські диваки. Такі люди дуже потрібні місту, вони якраз презентують це місце. Моя дівчина, я думаю, ні, не хотів би, щоб вона такі носила. А жіночці підходить, личить, пасує. Дивачка пані Ляля чи ні, ми вирішили спитати у фешн-експертів. І що ви думаєте про її капелюшки? Ну, епатажні капелюшки. Якщо вона має можливість подивитися якісь перегляди, чи там Міланського тижня моди, чи Паризького тижня моди, то ми завжди бачимо якісь такі, власне, персони, які привертають до себе увагу. Я думаю, що, власне, пані Ляля – це яскравий приклад Львівського тижня моди. Модна та епатажна пані Ляля поруч із всеукраїнськими знаменитостями почуває себе як риба в воді. Співак один, це бондурист знаменитий. От, тут у мене дуже, а це американський композитор. Жінка переконана, пікантності її образу додають капелюшки, тож поділилась таємницями своєї майстерності. Або сюди можу закласти, зараз візьму шпильку, якусь квітку і капелюх готовий. О. Модно чи дивно, думка у кожного своя. Втім, понад 1000 капелюшків, які створила пані Ляля, роблять її однозначно унікальною. Ірина Піхур, Костянтин Мельников, Руслан Ковалюк. Тема дня.